що запах газу. Що дим? Давайте разом. Запах газу. Що дим? Запах диму. Пізнавальні лекції, квести, вікторини, інтерактивні ігри на тему, як не спровокувати виникнення надзвичайних ситуацій, пожеж, вибухів, ДТП у своєму оточенні і, відповідно, як адекватно діяти в екстремальних умовах, відбулися у дитячих садках та коледжах обласного центру. Рятувальники презентували студентам тематичні фільми, небезпечні пристрої та провели психологічні тести. Хто ще робить дзвінки на 102? Викликав патрульну поліцію. То є конкретна реальна ситуація. Тоді, коли ви відчуваєте загрозу собі. Зрозумів, що не можна брати небезпечні предмети, кидати їх в вогнище, розпилювати, тому що це може закінчитись смертю. Я дізнався про те, що не потрібно чіпати незнайомі речі металеві, які ти знайшов біля водойомів. Тобто на території, де мало знаходиться людей. А для дошкільнят НВК влаштували справжній ігровий екшен, під час якого малюки в ігровій формі гасили умовну пожежу, виносили постраждалих із вогню та викликали службу порятунку 101. Сьогодні розповідали цікаво те, що з вогнем не можна бавитися, те, що не можна прилади вмикнути в розетку, залишати. Я коли робив Хеллоїн, так, гарбуза, так я хотів запалити свічку в ньому. І я 3 рази впік пальці. А я те, що пожежник повинен бути спритним і витривалим. Я знаю, що якщо сталася пожежа, то треба дзвонити за номером 101. На завершення працівники ДСНС вручили всім учасникам виховної тематичної години листівки та пам'ятки. Ірина Остапчук, новини Житомирщини.